Виконавча служба списала гроші, а ти не знав про борг? Що робити? Розказуємо. Значить, з самого початку вам потрібно звернутися в дану виконавчу службу, яка списала з вас кошти, отримати постанову про відкриття виконавчого провадження з ідентифікатором. Це означає, що після отримання цієї постанови ви зможете звернутися до адвоката і з'ясувати, звідки взявся цей борг. Скоріше всього, це було або заочне рішення суду, або судовий наказ, або виконавчий напис нотаріуса. У всіх цих випадках ви звертаєтесь до адвоката, і адвокат допомагає вам це рішення суду скасувати. Після його скасування ви звертаєтесь до даного виконавця, він закриває виконавче провадження, ви берете у нього довідку про стягнуті з вас кошти, і ви звертаєтесь до особи, яка незаконно стягнула з вас кошти, або точніше, на чий рахунок виконавець стягнув ваші кошти, і звертаєтесь до нього з позовом про стягнення безпідставно отриманих коштів і повертаєте свої кошти назад. Але в судовому порядку.